всім. Ну і дякую, звичайно, за запрошення, за можливість перед вами виступити. Ігор представив мене як поета. Ну, поетом я вже не є років, я не знаю, років 30, відколи одружився. Не тому, що одружився, а тому, що одружився з поеткою, і я вважаю, що це видатна поетка, яка набагато краще, як поет від мене. Ну, а два поети в одній родині – це забагато, а тим більше два видатних поети. Так що я 30 років віршів не пишу. Але мене досі представляють як поета, мабуть, тому що це, ну, видно, якесь таке, знаєте, є той ефект астрономічний, коли зірка погасла, але світло десь там ще в просторі поширюється, от воно йде, а зірки вже давно немає. Але ще досі от згадують, цитують, перекладають іншими навіть мовами, включають якісь антології, тобто видно, ну, якесь воно історичне значення має. Ігор справді був один з перших живих білорусів, яких я пізнав, але він не був найпершим. Першим був театр Вітебський імені Якова Колоса, який приїхав до Львова в 76-му, якщо не помиляюся, році. Привезли кілька вистав білоруською мовою, я відважно ходив на ці вистави, і раптом я побачив, що я все розумію. Це було дуже дивно, бо здавалося, що білоруська мова, але це вона абсолютно майже така сама, як українська. Трошки інакша форма слів. І це був справді для мене такий приємний шок. Я навіть ділився з друзями цією інформацією, вони не вірили, що ну, як це так, це ж білоруською мовою. Ти що, все розумієш? Я кажу, все розумію. Так почалося моє знайомство, і справді був дуже добрий театр, можу сказати. Справді була приємна несподіванка, що може бути от в Вітебську театр, який, в принципі, краще, ніж наш львівський. Ну, а я був патріотом Львова. Потім була моя поїздка сюди. Це був 76-й рік. Я працював тоді електроосвітлювачем в театрі, в Львівському театрі. І приїхали мене місяць до Мінська. Мінськ був таким, ну, більш-менш як і сьогодні, тільки без цього всього нашарування глобального капіталізму. Тобто був таке нормальне совєтське місто, де я сумлінно ходив вранці на роботу і ввечері, кожного вечора ми світили цими широкими проспектами, вони і тоді були такі самі широкі. Я скажу, що мене місто якось особливо не вразило. Мене більше вразила випадкова зустріч у Вітебську, коли ми стояли з товаришем за пивом, і там ця публіка слухала нашу українську мову, і один чоловік, який був дуже п'яний, раптом розчулено, майже сльозами на очах, сказав: «Ребята, вы так хорошо говорите по-белорусски. Говорите. Вот я сам белорус, но я вот живу в России, я уже забыл свою мову и так далі». І ми не стали спростовувати, ми не стали заперечувати, що це не білоруська, це українська. У нас було не найкраще з мовою, а тут я думав, що вже взагалі нічого не існує, нічого немає. Білоруська це вже так десь лишилася тільки, може, в якихось книжках. І раптом Бог посилає цей білоруський театр до Львова, потім Бог посилає мені знайомство з Москві з Олесем Розановим, абсолютно блискучим поетом. А потім з'являється ось Ігор Бавков, який мав в той час дуже таку шалену ідею створити в Білорусі журнал на зразок українського всесвіту. Журнал, який би перекладав зарубіжну літературу. І це мене якось переконало, що тут дійсно є цікава культура, є цікаве життя, цікаві люди, що в принципі все воно насправді набагато складніше, що ми бачимо не лише верхівку айсберга, а цей айсберг має велику глибину. 40 років тому, коли двічі мене виганяли з вузів, один раз з Львівської політехніки, другий раз потім з інституту імені Горького в Москві, я, звичайно, не міг собі уявити, що я буду коли-небудь в українському посольстві виступати у Мінську. Я взагалі не думав, що коли-небудь буде посольство українське ще в Мінську. Я не думав, що буде ось панно, і буде там тризуб на цьому панно. Ну, за тризуб нас садили в в'язницю в той час, в совєтський час. Мене за менші гріхи виганяли двічі з університетів. І раптом от виявляється, що воно є можливе. Так що ми не знаємо, яким буде майбутнє, воно не прогнозоване. Те, що 40 років тому видавалося фантастикою, воно здійснилося, воно реалізувалося, воно стало навіть чимось буденним і навіть банальним. Нам завжди хочеться чогось більшого і кращого,
а воно не настає, ми дратуємося, ми нервуємося, ми кажемо, ох, ми розчаровані, от, не вдалося, ось і це не так, і це. Знаєте, я свого часу прочитав одну дуже гарну книжку, яка допомагає мені жити. Ну, я прочитав багато книжок, от Ігор Свідок, що там було багато книжок, і деякі з них я навіть прочитав, не лише Ігор дав, а й сам дещо встиг прочитати. Одна з них, вона відносно недавно, десь на початку 2000-х, вона була написана американцем, але американцем, який займався дослідницькою роботою в Італії. На початку 70-х років такий соціолог Роберт Паттнем вирішив провести масштабне дослідження в Італії разом з італійськими колегами в зв'язку з початком адміністративної реформи. Для нього, як для соціолога, було цікаво подивитися, як ця адміністративна реформа працює на півдні Італії і на півночі Італії, бо відомо, що не тільки є дві України, є дві Італії. Є Італія північна з іншими традиціями, ну, скажімо, з республіканськими традиціями, так, тому що це країна, де були міста держави, де було самоврядування, ну, якийсь аналог нашого магдебурзького права. І була Південна Італія, яка, власне, завжди належала до різних автократичних режимів, так, чи там Візантія, чи там Сарацини, чи Нормани і так далі. Там, власне, республіканської традиції не було. І правда, що досі ці дві Італії дуже сильно відрізняються. І от Паттнему було цікаво простежити, як ця адміністративна реформа, та сама на півдні і на півночі, як вона реалізується. І він разом з колегами він побачив, що дійсно різниця дуже сильна, що справді на півночі Італії є ця традиція, є традиція громадянськості, і там набагато ефективніше інституції працюють. Натомість на півдні вони не дисфункціональні, там дійсно процвітає корупція, тому що є певна традиція. Він зробив дуже такий сумний для нас усіх висновок про залежність від шляху, так звана path dependence theory, яка дуже банально каже, що точка, до якої ти прийдеш в майбутньому, залежить від точки, з якої ти вийшов. Тобто минуле визначає, великою мірою визначає майбутнє. Це, в принципі, досить песимістична теорія, тому що вона, якби, каже, що ми якоюсь мірою приречені. Ми от маємо певний коридор, яким ми рухалися в минулому, і цей коридор визначає нашу траєкторію на майбутнє. Дуже важко з цього коридору вискочити, вибитися. І це справді так. Історія дуже великою мірою обумовлює наше теперішнє, але вона обумовлює лише певні параметри. Це так само, як наша генетика. Вона великою мірою обумовлює наші здібності, наші захворювання, схильність до певних захворювань, наші таланти. Вони великою мірою обумовлені генетичним кодом. Але не все, далеко не все обумовлене генетичним кодом. Залежить від того, як ми живемо, як ми харчуємося, як ми працюємо, як ми тренуємося, як ми розвиваємо свої таланти, або не розвиваємо, марнуємо і так далі. Тобто десь відсотків на 20-30 людина закодована так своєю генетикою. 60-70 – це наша воля, наш вибір, наші можливості. І так само з цими країнами, так само з цими цивілізаціями, так само з цими народами. Так багато що залежить від минулого, але багато що і ми можемо зробити. І, до речі, Паттнем, він свою книжку закінчував на початку 90-х років, коли тільки розпався Совєтський Союз, так що він майже не приділив жодної уваги Совєтському Союзу, але він десь кілька абзаців присвятив. Він сказав, прив'язуючи до цього італійського досвіду, він сказав, що скоріш за все ці всі новопосталі республіки постсовєтські, вони, звичайно, приречені рухатися за тою траєкторією, яка була задана в попередні часи. Тобто Азербайджан не стане Данією, і Ашхабад не стане Стокгольмом, і майбутнє Москви, скоріш за все, буде Палермо. Це дослівна цитата. Він так сказав. Майбутнє Москви, скоріш за все, буде Палермо. Ну, мається на увазі Палермо як символ Сицилії, італійської мафії там, і тому подібне. Тобто він великою мірою мав рацію. Але водночас він в передмові чи післямові, я вже не пригадую, він сказав таку дуже цікаву річ. Він сказав, що після того, як ми опублікували результати своїх досліджень з італійськими колегами, дуже багато хто в Італії до нас підходив і так скучно хитав головою і казав: друзі, так що ж, ми приречені, ми приречені це весь час тут на півдні бути в цих мафійних злиднях і так далі. А Паттнем каже: ні, це з моєї книжки не випливає. З моєї книжки випливає, що в принципі всі можуть реформуватися, всі можуть змінитися. Тільки якщо ви почнете сьогодні, ви через 40 років змінитеся. Якщо ви не почнете, ви ніколи не змінитеся.
Тобто його висновок був дуже простий, що змінитися можуть всі, тільки для декого треба набагато більше часу і набагато більше зусиль. І я, власне, таким чином завжди переконую і своїх студентів, і своїх колег, що так, в принципі, ми можемо, але нам треба значно більше часу і більше зусиль, ніж тим же полякам, чехам чи естонцям. Ну і оскільки тут Ігор мене представив як тлумача України, бо поки що я тлумачив в Італії, так? Як тлумач України я розповім кілька своїх таких пригод. Власне, визначить однієї пригоди, яка зі мною трапилася, це щодо тлумачення України. Пригода, яка трапилася зі мною невдовзі після Помаранчевої революції, коли я, будучи в Парижі, виходив з української бібліотеки, а вона там розташована поруч з українською церквою. І на церкві написано «Егліз Україн'єн», «Ортодокс», «Егліз Ортодокс», ні, перепрошую, там «Егліз Ортодокс» є. І мене якась пані французька питає здивовано, вона після побачила цю табличку, оскільки я виходжу з цього будинку, вона думає, що може я тутешній. Питає мене, перепрошую, а що це таке Егліз Ортодокс? Це ортодоксальна церква. Так що це означає? Це що, якась секта? Я кажу, ні, прошу пані, це не секта, це просто християнська церква, але східного обряду. Вона каже, російська. Я кажу, ні, не російська, я кажу, це взагалі українська церква. Вона не розуміє, що таке українська, взагалі, що таке. І я намагаюся, уявіть себе, ви з іноземцем і намагаєтеся пояснити, що таке Білорусь, чи це білогвардійці якісь, так, чи що таке білоруси, так? От в мене подібна ситуація. Я намагаюся якусь аналогію викликати, щоб пробудити в неї розуміння. Я думаю, я блискавично в пам'яті перебираю різні варіанти. Що я можу сказати? Який аргумент викласти? Що-небудь розказувати їм там про Анну Ярославну. Українці страшно люблять про Анну Ярославну розказувати, яка була там дружиною французького короля і так далі. Для українців це важливо. Наша Ярославна вийшла заміж за француза. Сучасне таке мислення. От як там Марічка, як їй вдалося, підчепила француза. Для них це не серйозно. В них тих королів і тих королев було там кілька дюжин. Тобто їх це не здивуєш, і вони були з усієї Європи, там не тільки з України, а звідки завгодно. Тобто я розумію відразу, що це не спрацює. Там Ярославною більше, Ярославною менше, французам це байдуже. Добре, що друге? Можна сказати їм щось про козаків. Вони про козаків, мабуть, чули, мабуть, читали Гоголя, Ніколя Гоголь, це відома постать. Але знову ж таки в них козаки асоціюються насамперед з тими козаками, які прийшли, побивши Наполеона, так? Які бистро створили, які там били по столу, п'яні кричали «Бистро, бистро!» І от французи запозичили це слово «бистро». Знову ж таки, це не найкращий імідж для України, оці всі козаки, п'яні, які кричать «бістро». Що ще можна сказати? Я раптом думаю, Боже, це ж недавно була помаранчева революція. Я кажу, ось помаранчева революція, відбулася у нас, це от у нас вона була. І бабуся, вона себе так плескає по лобі і каже, «Oui, je comprends, vous êtes de la Russie orange, ви з помаранчевої Росії». І мені полегшило. Тобто вона зрозуміла, що це не зовсім Росія, це помаранчева Росія. І ви знаєте, в тому є якась глибока правда. От воно ніби спочатку для мене так позвучало, ніби образливо, помаранчева Росія. А з іншого боку, в принципі, якщо подумати, чим Україна відрізняється від Росії, тим, що вона має оцю домішку помаранчеву. Є якийсь фермент, який постійно людей спонукає до незгоди, до пошуку чогось кращого. Їм не завжди це вдається знайти це краще, але вони ніколи не готові змиритися. В них якийсь закладений цей глибокий нонконформізм. Їм завжди хочеться все-таки, щоб ця влада працювала по-справжньому. Влада не тільки для того, щоб молитися на неї, а для того, щоб вона виконувала свої обов'язки. Поки що не навчилися змушувати їх як слід до цієї роботи, але стараються, вчаться. Так от, я думаю, що таким чином можна пояснити Україну на пальцях. Я припускаю, що можна таким способом пояснити і Білорусь. Ми стараємося це робити. А про все інше я написав у своїх книжках.